В Ужгороді відкрили перший інклюзивно-ресурсний центр освіти на Закарпатті. В урочистості, як з нагоди, взяла участь перша леді України Марина Порошенко. Відповідно до типового положення про інклюзивно-ресурсний центр, сесія Ужгородської міської ради своєчасно виділила приміщення, кошти на ремонт, на обладнання. Шляхом конкурсного відбору призначено директора центру Ірина Миколаївна. Центр відкрили по вулиці 8 березня. Основна мета – реабілітація дітей до 18 років з обмеженими можливостями. Заклад оснастили всім необхідним. Тут ігрові кімнати, навчальні, кабінет лікувальної фізкультури. Кабінет лікувальної фізкультури зроблено так і в вигляді спортивного залу, щоб дітки могли перебувати на гірки, спускатися з гірки. З особливими дітьми працюватимуть підготовлені педагоги. Керівники центру кажуть, питання створення подібного закладу на часі давно, адже дітей, які потребують інклюзивного навчання, у Ужгороді чимало. Повністю зроблено нову? Так, ми повністю зроблено ремонт, повністю облаштовані кімнати. Звичайно, по можливості ми будемо ще облаштовувати кімнати для дітей за потребою дитини. Послуги корекційної роботи, тобто це будуть працювати логопедагоги, логопеди, тифлосурдопедагоги і вчителі лікувальної фізкультури. Для міста Ужгорода це актуальне досить питання і величезна потреба у нас є, тому що у нас досить багато дітей міста. Марина Порошенко висловила сподівання, що дітям, які згодом переступлять поріг нового закладу, тут буде комфортно та затишно. Згодом делегація на чолі з дружиною президента відправилась до загальноосвітньої школи номер 20. Сюди дружина президента привезла книгу миру. Сини нашої вітчизни пішли захищати цілісність і кордони нашої держави. І вони йшли туди саме тому, що вони любили Україну, і вони не могли залишатись осторонь. Вони знали, для кого вони це роблять, кого вони захищають. Це вас, своїх дітей, щоб подарувати їм мирне майбутнє. І я впевнена, що ви саме дуже горді своїми батьками, правда? Ви їх дуже любите, пишаєтесь їм, правда? От така книжка, яку ми започаткували, це мої діти сидять на цій фотокарті. Тут ось дітки, бачите. Книга миру – це національний проект, покликаний вустами дітей говорити про мир. Перша леді України переконана, дитячі побажання найщиріші та допоможуть здолати війну, а заповнили її своїми побажаннями та світлинами діти учасників АТО. Мій тато, він теж там був, він захищав Україну два рази. Він зараз вдома, живий, здоровий. Я цьому дуже рада. Я живу прямо коло воєнної частини. Я часто там бував з татом, він мені показував. І бачив часто, як від'їжджають солдати на війну. Я хотів би, щоб був мир в всьому світі. Варто додати, Закарпаття вже 19-та область, в якій побувала книга миру. Хочеться вірити, що щирі мрії дітей тут таки збудуться. Окрім того, в ліцеї лідер пані Марина відвідала і інклюзивні класи. Тут нині навчається 25 дітей з особливими потребами. Добрий день! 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 Добрий день!